Сашко, дякую за наш ефір, за цю пісню. Бажаємо, щоб ще більше пісень підтримували, надихали, створювали сім'ї, щоб під них танцювали весільні танці, ходили на побачення і святкували перемогу. Я дуже радий вас бачити обох, але тебе, Марічка, особливо, тому що тебе дуже люблю, і це давно, і вітання чоловіка. Олександре, а я давайте так скажу, а я вас дуже люблю, тому що в 90-х мені дуже подобалася ваша пісня в тому супермаркеті, де Влада Литовченко грала. Він чекає на неї, так. Так, він чекає на неї, от вона мені дуже подобалася. Це був дуже класний хіт. Дякуємо вам за вашу українську. Дякую, гарного дня вам. Дякую, Сашко. Сашко Пономарьов, народний артист України, був з нами на прямому зв'язку.